Стен народився у сім'ї звичайнісінького фермера і здобув художню освіту. Спочатку він просто малював пейзажі, а з часом зрозумів, що більше любить створювати монументальні полотна. І для цього використовує поля рідного штату Міннесота. Замість пензлів в нього трактори та лопати, а фарби – це пшениця, саджанці кабачків і динь. Стен є визнаним майстром агроживопису. Спочатку він викладає ескіз майбутнього полотна, а потім починає копати та орати. За 35 років чоловік створив безліч картин, портрети на замовлення, рекламні постери та репродукції полотен Ван Гога. Щоб оцінити його роботи, треба піднятися над землею. Сам художник використовує для цього повітряну кулю. Коли мистецтво – це щось більше –